Марія Тарасіч «Заячий борщик». На галявині у свято варять борщик зайченята. Швидко, вправно і уміло узялися всі за діло. Принесли з джерельця воду, різні овочі з городу, біб, картоплю, бурячок, помідори, часничок, цибулину і морквину, хрін, петрушку і перчину. Усього було доволі, і горошку, і квасолі, ще й розкішну капустину ледь вмістили у корзину. Буль-буль-буль булькоче борщик, бурячки поклали в горщик, картоплину і морквину, біб, горошок, квасолину, хрін, петрушку, часничок, перцю вкинули стручок, помідори, цибулину, ой, забули капустину. Поки борщик той варили, капустину всю об'їли.